Я по сей день слышу крики «помогите». Дніпрянка Валентина жила на другому поверсі того самого будинку на Перемозі, у який 14 січня влучила ворожа ракета. Жінка каже, врятувалась дивом. Я просто в этот момент наклонилась вниз. У мене бусина упала, і я її підняла, к щастю. Почему? Потому что все стекла полетели на меня. У меня вся голова была в стекле, все волосы были в стекле. Слава Богу, мы вышли из кухни, потому что иначе мы погибли. Дніпрянка Анастасія живе в цьому домі 35 років. У той день була вдома. Рятувалась разом із усією сім'єю. Каже, щодня дивлячись у вікно, бачить руїни. Вони змушують проживати той страшний вечір знову і знову. Де я просинаюся і бачу розвали у вікні. Це... Ну, наче не з нами було. Воно, знаєте, як в тумані все. Тому що дуже-дуже така спільна робота з психіатрами, з психологами, і я, і дитина. Тому, ну, ми просто хочемо, щоб це поскоріше прибрали. У будинку вже розпочалися роботи. Його чекає реконструкція. Проєкт розрахований на рік. Квартири, в які знаходяться біля під'їздів, котрі будуть розбиратися, вони будуть відселені, 42 квартири. Їм буде виділена компенсація на зйом житла. Демонтуватимуть два під'їзди, 72 квартири. Підрядник каже, конструкції будинку в аварійному стані, тому розбиратимуть їх окремо, по цеглині. Сьогодні вже стартували підготовчі роботи. Це буде тривати до березня місяця. З березня місяця починаємо ретельно розбирати будівлю. Буде встановлений баштовий кран і розбирати конструкцію крок за кроком. Потім, коли все розберемо, вивеземо, будемо опоряджувати фасад і займемося благоустроєм території. А що побудують на місці розібраних розвалів, поки загадка. Втім, жителька будинку Валентина висловлює свої побажання. Що, може бути, маленька, от знаєте, як от на Западний ставлять такі маленькі часовинки, може бути, от щось в такому духі. А от Анастасія проти меморіалів та взагалі будь-чого, що нагадуватиме про трагедію. Ні, навіщо? Дайте спокійного життя нам і все, нехай тут буде якийсь сквер, якась травичка зелена, дерева. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, ОУПНЮС, телеканал «Відкритий».